карму. Але якась, господі, мені раді було. Я за активом зараз не дуже ганяюся, сиді захожу раз в місяць. В кращому випадку. Та взагалі воно сприймає як чорне, як то. Якщо не дивлячись перелайкати. Є ж програмки, які там лайкають. Тіктов цих слідковує, потім тіктов покидають. Боїшся карму. Ну тоді лайкають. Ще не в настрої.